Кількість жертв аварійних пожеж в Туреччині зросла до 8. Цими вихідними евакуювали туристів із Бодрума та Мармариса. Утім, взяти вогонь під контроль поки не вдається. Водночас зайнялося і на півдні Європи, в Греції, Італії та в Іспанії. І детальніше про все це в нашому огляді. Лісові пожежі на півдні Туреччини вирують 6-й день. За даними місцевої влади, 120 осередків займання ліквідували. Утім, поблизу курортних міст Мармарис, Бодрум, Манавгат полум'я не вщухає. Туристів і місцевих жителів цими вихідними евакуювали морем, адже гірські дороги, що ведуть до узбережжя, охоплені вогнем. В уряді країни заявили, що 2 військових кораблі за потреби готові забрати більше людей. Не знаю, чи то спека цього року сильніша, чи щось ще змінилося, але такого я раніше не бачила. Живу в Туреччині давно, були невеличкі пожежі, але настільки масштабних не пам'ятаю. Вогонь не лише тут, він повсюди. До готелів вогонь у притул не підібрався, тоді як найбільшої шкоди заподіяв невеликим селищам і фермам. У провінції Анталія згоріли майже 8 десятків осель. У місті Манавгат полум'я знищило 4 квартали. Нам байдуже, чи вціліло майно. Головне було самим вибратися і залишитися живими. Рятувалися, як могли. Тепер шукаємо, де жити, бо даху над головою більше немає. Пожежі в Туреччині забрали 8 життів і стали найбільш руйнівними за десятиліття. Уже вигоріло 95 тисяч гектарів лісу. Це в семеро більше за середній річний показник протягом останніх 10 років. На допомогу країні ЄС направив 3 пожежні літаки. Раніше 2 літальні апарати надіслала й Україна. В уряді Туреччини вважають, що причиною пожеж стали навмисні підпали. Уже є перші затримані. Відповідальність за лихо взяла на себе ініціатива «Діти вогню». Це підрозділ робочої партії Курдистану, яка в Туреччині і США визнана терористичною організацією. У соцмережах бойовики заявили, у такий спосіб помстилися за злочини Туреччини проти курдів. Палає і південь Європи. Зайнялося на західному узбережжі Греції в районі міста Патри, 3-го за величиною в країні. Згоріли 2 десятки будинків. 15 постраждалих доставили в лікарні з опіками і проблемами з диханням. Евакуювали 5 селищ, зокрема й курортне містечко Лонгос на узбережжі. Вогонь поки не вдається зупинити. Найближчими днями в регіоні очікують до плюс 47 за Цельсієм. Другий день вирують пожежі й на італійському острові Сицилія. Вогонь підійшов до міста Катанія. Там зачинили аеропорт, кілька районів евакуювали. Зайнялося також в регіоні Абруццо, що на материку. Там горіли заповідні хвойні ліси. У Іспанії палав природний парк Сан-Хуан за 70 кілометрів від Мадрида. Нині вогонь загасили, але для відпочивальників територію закрили. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».